Усім привіт, які ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Зараз ми йдемо в мій улюблений магазин, де я завжди знаходжу багато кашеміру, шерсті і шовку. Сподіваюсь, цього разу удача не підведе, і ми теж знайдемо багато прикольних речей. Пішли. Привіт, такі з примірочної, і показую я бірочку кардигана. Як ви бачите, склад тканини тут 100% кашемір. 40-й розмір, але насправді, думаю, його неправильно випрали. Оскільки сів на мене кардиган досить дивно, внизу він ось такий от розтопирений, і я схожа на якогось пінгвіна. Власне, брати його через це і не буду. Друга річ, яку я хочу показати, це ось такий джемпер-водолазка фірми Benetton. Склад тканини, як ви бачите, 40% вовна, 30% віскоза, 20% поліамід, але по бірочці видно, що джемпер не в ідеальному стані, зроблено в Італії, бірочка отака от зібрана. Оскільки це така базова річ, я вирішила її приміряти, але він на мене закороткий. Ось так він підстрибує, виглядає негарно. Власне, через це брати його теж не буду. Вирішила я приміряти ще ось такий джемпер фірми H&M. Він такого болотяного зеленого кольору, можна сказати, і кольору пляшки. І склад тканини тут непоганий. 40% котон, поліамід, віскоза і 5% вовни є. Але він досить тоненький і через те, що тут переважає все-таки котон, думаю, він не дуже гріє. А ось це джемпер-водолазка вінтажний. По бірці видно, що це якась несучасна річ. Колір такий червоно-бордовий, склад тканини тут дуже хороший, 50% вовна, 40% віскоза і 10% ангора. І виглядає він теж досить непогано. Ось така горловина стоєчка. Розмір S-очка, але дуже на мене добре все лягло. Він не грубий, але теплий. І не косючий. Ще один червоний джемпер. Цього разу повністю 100% з кашеміру. Ось, власне, бірочка, 100% кашемір. Але щастя моє не було довгим, оскільки я знайшла ось тут таку от дирку. Дуже-дуже шкода, оскільки такого кольору насиченого червоного кашемірові джемпери трапляються в секондах дуже-дуже рідко. Тим більше він от такий от стильненький, оверсайз. Можна підігнути рукавчики. І виглядає він дуже-дуже прикольно. І вирішила я приміряти ось такої фірми піджак сірого кольору. Він вовняний і дуже цікаві має гудзики. От з такими написами, емблемами. І на рукавчиках теж такі самі гудзики. Ось, власне, бірочка зі складом тканини, верх 100% вовна, і підкладка тут у складі є 37% віскози. Вироблений він в Італії. Щоправда, піджак на мене завеликий, і я помітила, що на секонді дуже важко мені підібрати піджаки, вони або величезні, або замаленькі. От не було такого, щоб ліг на мене прикольно, щоб мені сподобалося. Дуже шкода, оскільки склад тканини тут справді хороший. Що ж, вирішила я з усіх речей, які я сьогодні приміряла, взяти шерстяний червоний светрик. І заважив він близько 50 гривень. Щоправда, поки я йшла з ним до каси, знайшла на рукавчику дефект. Там чуть-чуть розірвано і сьогодні я лишилась без покупок. Пишіть в коментарях, який одяг шукаєте на секонд-хендах ви і що вам найбільше сподобалось з сьогоднішнього відео. Па-па!